Ми припинили навчання у всіх загальноосвітніх навчальних закладах, позашкільних. Також припиняє роботу і експлуатацію спортивний комплекс «Енергетик», басейн Нетішинської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи ПП ОХС. Дитячі садки будуть працювати у посиленому режимі, будуть протиепідемічні заходи виконуватись. Сідання комісії буде в п'ятницю проведено знову на 11 годину, коли в нас будуть сідання. Будемо дивитись по ситуації, але вважаю, що доречно це було б рішення прийняти. Готуємо лікарні так само госпітальну базу, щоб, не дай Бог, під ускладнення, щоб у нас були все готові, всі відділення.